Меморіальний сквер планують передати новому господареві. У зв'язку з похованнями військовослужбовців, котрі загинули в АТО, виникла потреба підпорядкувати його міській ритуальній службі. Наразі меморіальним сквером опікується зелене господарство. Загальна балансова вартість скверу – понад 3 мільйони гривень, а площа, на якій здійснюється чималий обсяг робіт з благоустрою, перевищує 50 тисяч квадратних метрів. На даній площі виконуються такі роботи – підмітання доріжок, очищення їх від снігу, посипання піском в зимовий період, очищення від трави в літній період, очищення урн від сміття, фарбування їх, догляд за газонами, викошування газонів, зрібання скошеної трави, очищення газонів від опалого листя. Додаткового догляду потребують і поховання, а в майбутньому – встановлення пам'ятників. Однак комунальний віцемер Руслан Гайда має сумніви щодо здатності нового господаря забезпечити порядок і благоустрій території. Я не знаю, чи в регулярної служби міської буде стільки кількість людей, яка на сьогоднішній день задіяна в прибиранні цього скверу. Треба питання двояко вирішувати, тому що тут все рівно лишається, якщо осінній період, зимовий період, то дуже багато з опалим листям і з тим, що говорить. Передача меморіального скверу новому балансоутримувачу в мерії підтримали. Щоправда, там наголошують, спочатку необхідно зважити фінансові можливості ритуальної служби щодо облаштування даної території. Зрозуміло, що логіка є, але оцей об'єм роботи прорахувати і ціну питання, і, власне, що стосується техніки. А тоді вже будемо приймати остаточне рішення і готувати проект рішення на засідання виконавчого комітету. Міська влада має намір надалі розглянути проблемні аспекти утримання меморіального скверу. Якщо ритуальна служба не спроможна буде опікуватися даною територією, передачі не відбудеться. Однак її працівників зобов'яжуть допомагати зеленому господарству доглядати за похованнями бійців АТО. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.